У нас есть звонок из Ивано-Франковска. Добрый вечер. Представьтесь, пожалуйста, и задавайте ваш вопрос. Добрий вечір. У мене таке запитання до пана Ахтема. От зараз кажуть, що це ніби таке гуманітарне питання постачання води таким бідним людям, а якщо просто людям треба постачати воду, то, наприклад, Росія може цистерні навести через Кримський міст, може навіть танкерами воду возити, тому що, наприклад, на Аравійському півострові воду танкерами возять. Так що це не є гуманітарні поставки, так що нас пан Шмигаль, він просто не свою думку ретранслює, просто йому так сказали, він ретранслятор. Просто, якщо гуманітарна, поставка може Росія забезпечити. Так що ця поставка не гуманітарна. Так що треба цим саме наголошувати, мені так здається. Дякую за питання. Дякую. Відповідь така. Нам намагаються задурнити нас. За дурнів вважають. Розумієте? Тому що коли ти кажеш, що ти турбуєшся нашими громадянами на окупованій території в Криму, ти з ким спілкувався з окупованої території? Мабуть, з такими ж колаборантами або сепаратистами, які здали цей Крим. Коли ти спілкуєшся там з нашими громадянами, які в цих дуже таких суворих, це колонія там, Крим, такого суворого режиму, да, терористична держава захопила і вона кожного дня там тероризує кожну сім'ю. Так ти з ким спілкувався? З Меджлісом не спілкувався, вони не спілкуються, вони не наше мнення не слухають. Тоді яка це турбота? Вони, це наші співвітчизники там, наші громадяни, вони вважають воду як зброю проти ворога, проти цього терориста держави, проти Путіна, проти цих преступників, як Аксьонов. Тому вони вважають, що не треба цю зброю давати їм в руки. Це ще й пагубно для самої держави України. Тому тут немає ніяких питань з водою в Криму. З водою в Криму для наших громадян, мабуть, є якісь незручності, але це не проблема, не вопрос життя. Там є дуже такі серйозні проблеми для окупанта, для окупаційних військ, для більше ніж 500 тисяч звезених з Росії мешканців к нам, на нашу батьківщину, яких треба з цією водою, вони теж пособники терористів, тому що вони знають, що їдуть на чужу батьківщину. Вони це робили і 50 років тому, вони це робили 100 років тому, вони це робили 200 років тому. Тому вони всі є пособниками терористів держави. Тому навіщо їм давати воду, пенсії, щоб вони там себя вольготно чувствовали? Вот в этом и есть преступность подобного рода заявлений высокопоставленных лиц нашего государства. И мы, как суспільство, должны потребовать ответ за эти преступления. Например, я считаю, что выступление Шмигаля уже должно быть возбуждено уголовное дело в СБУ.